Криворізькі баскетболісти зіграли матч-відповідь першого попереднього етапу Кубка України з другою командою Маріуполя. Цього разу очний поєдинок проходив на паркеті Криворізького національного університету. Аби пробитись до наступного раунду змагань, підопічним Сергія Корабльова вистачало обіграти суперника з різницею більше 2 очок. Завдання господарі виконали впевнено, хоча дебют поєдинку у команди БК Кривий Ріг Кайнука ДПУ не заладився. Після стартового вкидання перші 7 очок у матчі набрали якраз таки маріупольці. Господарі паркету фору суперника швидко звели на нівець і на першу перерву пішли, виграючи у рахунку 33-17. Далі перевага криворіжців лише зростала, суперник ніяк не міг знайти своєї гри. Постійно провалювався в атаці та нічого не протиставив нашим швидким відривам. Різниця у рахунку збільшувалася і в підсумку сягнула непристойних плюс 51 – 114-63. Такі цифри горіли на табло після фінальної сирени. Найрезультативнішим гравцем матчу став Дмитро Василенко, у скарбничці якого 21 очко, 15 з яких наш гравець набрав за рахунок дальніх китків. Тож до наступного раунду Кубка України крокує команда Сергія Корабльова. Так сложилось, що неудачно ребята вошли, але, в принципі, зробили правильні виводи з цього всього. І сьогодні, я думаю, ребята показали, в принципі, игру более-менее настроились и сыграли то, что к чему готовились. Пропустили очень много легких очков, где-то упустили в защите, но во второй половине уже чуть получше исправили. Будем стараться от игры к игре прогрессировать. Я думаю, у нас все получится. Наступний свій матч БК Кривий Ріг Кайнука ДПУ проведе у чемпіонаті вищої ліги з одним із своїх головних опонентів регулярної першості – харківськими «Соколами». Поєдинки заплановані на найближчий вікенд. Олександр Хрищенко. Цей день – спорт.